червону руту, не шукай вечорами. На його піснях виросло не одне покоління українців. На берстені, то для тебе, вибираєш, любий. Мабуть, жодне весілля та й навіть просто застілля не обходиться без його безсмертних хітів. Його немає з нами вже майже півстоліття, однак його пісні досі надихають молодих українців на творчість. Не знаю я, коли сюди прийду, та залишаю замість себе. Це все про легендарного Володимира Івасюка. Він був біля витоків української естрадної музики. Володимир – мультиінструменталіст, грав на скрипці, фортепіано, віолончелі та гітарі. Посмертно став лауреатом Національної премії імені Тараса Шевченка і отримав звання Героя України. Однак Володимир Івасюк – професійний лікар. І це не метафора, мовляв, що він лікував своїми піснями і музикою людські душі. Він справді здобував освіту у Львівському медінституті. До того ще була спроба в Чернівецькому держмедінституті, але першого ж дня Івасюка відрахували через посягання на, так би мовити, тогочасного ідола. За 2 місяці до закінчення школи Володимир з однокласниками випадково скинули бюст Леніна у Кіцмані. Тож Івасюк займався декомунізацією ще до того, як це стало мейнстримом. Однак своєю бурхливою діяльністю Івасюк надокучав кадебістам. 24 квітня 1979 року Володимир зник. Того ж дня його батьки подали заяву до міліції, але ніхто і пальцем об палець не вдарив. 18 травня 79-го Володимира знайшли повішеним у Брюховецькому лісі під Львовом. Було повішене тіло Володимира Івасюка, де дерево мало символічну форму. Ми бачимо, зараз воно частково лежить, але вигляд дерева був як хрест. Версія про самогубство, хоч і була сумнівною, утім розслідували її додатково вже за років незалежності. Попри підозріло неприродні сліди від зашморгу, побиття, порвані гудзики на речах та низки інших доказів насильницької розправи, справу закрили. А можливо, КДБ схиляло Володю до співпраці, але він був не з тих, хто робив те, що йому не гідне і чого він бридився. КДБ вміло допитувати. Можливо, його кинули у підвал СІЗО, закатували і вивезли у ліс, інсценізувавши самогубство. Але третя версія, що він покінчив сам життя, це аж ніяк не може бути реальністю. Це не міг вчинити Володя. Повний сил, слави, життя і планів. Аж у червні 2014 року Генеральна прокуратура України визнала незаконним закриття кримінальної справи щодо смерті Івасюка і поновила її. Колишній прокурор Львівської області Роман Федик у лютому 15-го заявив, що Володимира Івасюка справді убили співробітники КДБ. Люди стояли, плакали, молилися, просто ридали. Суцільне ридання було тут на цвинтарі, а квіти передавали через голови. І гора квітів росла і росла вище висоти цього пам'ятника. І признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі.
Величний музикант, батько української естради та людина, пісні якої досі живуть в усіх нас, передчасно пішов у кращі світи. І скільки ще Володимир Івасюк міг би подарувати нам прекрасних, життєрадісних і надихаючих на звершення і боротьбу пісень, запитання риторичне. Ти спи, любий сину, щасливому сні, довкола нас тиша і місяць вікні. Юрій Пугач, «П'ятий канал». Переполох у Лондоні. Центром міста носилися армійські коні. Скакуни втекли під час ранкових тренувань. Їм вдалося вирватися після того, як один із солдатів упав із коня. Це налякало скакунів, і вони змогли втекти на волю та кілька годин ганяли серед місця Лондона. Як наслідок, постраждали четверо людей. На одному з коней було видно сліди крові. Усім постраждалим надали медичну допомогу. Скакуни носилися містом упродовж 2 годин. Нині всіх тварин зловили та повернули до табору. Завершую новини в цій годині. Зовсім невеличка пауза. Далі буду продовжувати інформаційний марафон «Незламна країна». Ігор Рейтерович буде у нас на включенні, тож лишайтеся з нами. Із самого початку заснування Молдовської республіки їй загрожувала небезпека. У березні 1918 року, рятуючись від свавілля російської армії, а потім більшовиків, Молдавський краєвий відділ приймає рішення про об'єднання Бесарабії з Румунією. Кремль вважає Молдову власною територією, організовує постійні диверсії, а в 1924 році створює на лівому березі Дністра Молдовську автономну республіку. Плацдарм для анексії Бесарабії та подальшої радянізації Румунії. Як русифіковували Молдову, переписували її історію. Та як Молдова протистояла імперським амбіціям Радянського Союзу. Дивіться «Самовизначення по-російськи» із грузинського циклу «Окупація». Автор проєкту Шота Малашхія. Доброго вечора, друзі. Продовжую інформаційний марафон «Незламна країна» на п'ятому каналі. Сьогодні тема номер один – це те, що приблизно 14 годин тому Сенат Сполучених Штатів проголосував допомогу Україні, виділення грошей Україні. Не пройшло і 14 годин, як президент Джо Байден підписав ці укази і, власне кажучи, звернувся з промовою до українців, до європейців, і до американців, до людей, які вболівають за ситуацію і за те, щоб Україна перемагала. Отже, це головна тема, хочеться про неї поговорити сьогодні. І підключаю до розмови Ігоря Рейтеровича, політолога. Ігоря, доброго вечора. Вітаю. Звісно, ми з хвилюванням чекали, спостерігали і слухали Байдена. Розуміємо, що це важлива подія для України. Тим більше він сказав, що фактично через години йдуть для того, щоб уже постачання, щоб зброя вже рухалася в бік України з тих країн, де вона зараз знаходиться. Що це за сигнал для світу і для Росії? Як би ви його вербалізували? Ну, це зрозуміло певною мірою символічний крок, крім практичного наповнення. Дійсно, дуже близько ця зброя знаходиться, кажуть, на складах, ледь не в Польщі. Значна частина того, що ввійшло в пакет. Сьогодні цей пакет був деталізований значною мірою. І я думаю, що тут дійсно мова йде про години, ну, максимум там день-два, коли частина цієї зброї потрапить, власне, в Україну. Тому тут є два сигнали. Дійсно, з одного боку, це сигнал союзникам і партнерам Сполучених Штатів про те, що вони залишаються лідером або претендують, принаймні, на статус лідера демократичного світу і будуть підтримувати Україну на її шляху протистояння російській агресії. І, відповідно, союзники також повинні продовжувати виділяти свою підтримку. Європа останнім часом серйозно прокинулася від деякої міри летаргічного сну, в якому перебувала, але оцей пакет якраз не повинен Європу розхолодити, він навпаки повинен висловити
виступити додатковим стимулом і показати, що бачите, Штати зробили, ви не зупиняйтеся і виходьте хоча б на той рівень, який, в принципі, забезпечують Сполучені Штати Америки. Тому що Штати – це одна країна, навіть попри найбільшу економіку в світі, а Європейський Союз – це багато країн, і